Там менше 2 мільйонів корів в Україні. У Маленькій Зеландії 10 мільйонів. Там 5 мільйонів людей, 10 мільйонів корів. А загалом поголів'я худоби, вівці, корови там і так далі, там більше 40 мільйонів. А в нас корів менше 2 мільйонів на величезну Україну. Швейцарія відмовилась колись вступати в ЄС для того, щоб захистити власних фермерів і власних корів. У них культ корови. І в мене, ви бачите, культ корови в кабінеті. Скрізь корови стоять. От я хочу, щоб культ корови у нас був в Україні, а не тільки в моєму кабінеті. Тому що корова рятувала людей в голодовку, корова – це годувальниця. І коли в селі, в кожному подвір'ї, як в моєму дитинстві, три корови в моєму дворі, і за 200 метрів від мого двору на Луганщині в селі ферма була, звідки я пас ганяти корів і телят, так там голів 600 корів було і телят ще стільки ж. А сьогодні фундаменту немає. І от якщо не змінити цей тренд, не буде країни. Тому це стосується і городян теж. Тому що кожна городський хоче свою дитину відправити до бабушки в село на літо. Щоб молочка дитинка попила, щоб гусей попасла, щоб корівку попасла, щоб босими ногами по траві побігала, а не по асфальту тут коліна щешувати і дихати цим смородом і так далі. От чого хоче кожен городський батько і мама. Щоб у селі бабушка і дідушка здорові були, не хворі, і щоб дитинка літо проводила в селі. І щоб корову бачили не в музеях поряд з динозаврами, а живу, за вим'я потрогати і погладити найкращу українську корову.